Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер, і ми продовжуємо. Зараз будемо говорити про Запоріжжя, тому що росіяни сьогодні вранці атакували місто одразу 13 авіабомбами. Після масованої атаки маємо вже остаточну інформацію щодо постраждалих, оскільки в місті завершили пошуково-рятувальні роботи. Внаслідок удару кабами поранені 16 цивільних, повідомляють в Запорізькій обласній військово-цивільній адміністрації. Підтверджено, що росіяни скинули 13 кабів на Запоріжжя. За даними ОВА, серед поранених 2 чоловіки та 9 жінок, найстарші з яких 83 роки. У лікарні зараз перебуває 3 людей, 8 від госпіталізації відмовилися. Знову ж таки, є інформація про те, що поранені також хлопець 17 років та дівчинка 8 років. Ну і станом на зараз в лікарні залишаються 2 постраждалі жінки. Треба сказати, що це не перша така атака. Росіяни останнім часом почали активно застосовувати саме каби по Запоріжжю, і в наших Збройних силах розповіли, власне, чому російські керовані авіаційні бомби почали долітати до обласного центру. Як зазначає речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, росіяни провели певні зміни у конструкції авіаційних бомб, платформ, які вони запускають, і сьогодні вони отримали змогу бити цими керованими авіабомбами не лише по населених пунктах, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії фронту. Також ці бомби вже почали долітати і, зокрема, до середмістя Запоріжжя. Згідно зі словами Волошина, від модернізованих бомб страждають також такі міста, як Краматорськ і багатостраждальний Харків, звісно. І, на превеликий жаль, Росія зараз має достатню кількість таких авіабомб, підсумував Волошин. А фактично Запоріжжя, як я вже сказала, росіяни обстрілюють буквально весь останній тиждень. Детальніше про ситуацію в місті поговоримо далі. З нами на зв'язку Аліса Сисоєва, журналістка і депутатка Запорізької районної ради. Алісо, вітаю вас в нашому ефірі, дякую, що долучились. Вітаю, добрий день. Так, доброго дня. Отже, то яка зараз ситуація в місті? От сьогодні близько 6 ранку росіяни почали активно закидувати Запоріжжя кабами. Яка остання інформація станом на зараз? Ну, станом на зараз ще тривають досі роботи з ліквідації наслідків, тому що дійсно дуже багато було уражень, дуже багата площа цих ударів. Я нагадаю, що 13 бомб сьогодні збросили на Запоріжжя, влучили в 3 районах міста. На жаль, протягом дня кількість людей, які поранені, які постраждали, вона збільшується. Наразі на цю годину вже фіксують 16 постраждалих. Серед них одна жінка, яку діставали з-під завалів, вона знаходиться зараз в лікарні у важкому стані. Жінку діставали 2 години, 2 години тривала ця рятувальна операція, але, на щастя, вона вижила і зараз перебуває в лікарні. Також серед поранених є 2 дітей, це дівчинка 8 років та хлопець 17 років. Загалом, дійсно, постраждало дуже багато будинків, більше 15, також були якісь ураження, тобто дах або шибки, або двері, і одна багатоповерхівка. А там, звичайно, вона, можна сказати, що дуже майже знищена, тому що там в неї величезна діра. А я хочу зазначити, що цей будинок знаходиться в самісінькому центрі міста, тобто російський терор, як завжди, в місті, по людях, по житлових кварталах. А також вони ще поцілили частково. Була уражена залізна дорога та одне з підприємств, через що в місті зараз є певні перебої з рухом. В тому числі «Укрзалізниця» повідомила про те, що потяги до Запоріжжя прибуватимуть із запізненням. Ну, загалом, звичайно, найголовніше, що люди всі живі, але масштаби руйнації, вони, звичайно, дуже страшні. Багато людей залишилось без квартир, спілкувалися з людьми, деякі просто, ось як вони вийшли з документами, коли пролунали перші вибухи, так вони там і залишились, без речей, взагалі без нічого.
Лісу, ну от останній тиждень фактично росіяни, як почали так масово обстрілювати Запоріжжя і закидувати кабами, за останній тиждень, ну, практично кожного дня відбуваються такі атаки. На ваш погляд, чому зараз от так активізувалася армія окупантів саме в контексті обстрілів? Ну, і здебільшого, що дійсно там в основному вони б'ють по середмістю Запоріжжя. Ну, насправді, чому саме, це, певно, більш компетентно можуть пояснити військові. Я, на жаль, не володію настільки інформацією, можу тільки сказати те, що ми чуємо і від військової адміністрації, від військових, що, ну, по-перше, тому що це росіяни, тому що вони можуть тепер застосовувати до нас ці каби. Вже повідомляли, що вони, що ці бомби, вони є більш модернізованими, що вони можуть далі долітати. Ну, і по-друге, як нам пояснювали військові адміністрації, що таким чином росіяни, ну, по-перше, вони хочуть, звичайно, що тероризувати населення, і, по-друге, вони намагаються розчистити собі шлях для подальших своїх маневрів, тому що, ну, насправді, окрім самого Запоріжжя, ці керовані авіабомби, вони прилітають і по Запорізькому району, і по селищах, які знаходяться ближче до лінії фронту. Я нагадаю, що від Запоріжжя до лінії фронту це дуже незначне, дуже небагато там кілометрів. Тому, на жаль, скільки ще цей терор триватиме, ну, ми буквально після того, як вони почали доставати до Запоріжжя, буквально 2-3 дні були дні без обстрілів, і ось сьогодні вранці вони почали знову. Це насправді був, знаєте, просто пекельний ранок, а більше години тривав цей обстріл. Співчуваю, Алісо, і дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, Аліса Сисоєва, журналістка і депутатка Запорізької районної ради, була з нами на зв'язку. Зокрема, розповіла про дійсно ось такий дуже важкий ранок для обласного центру. Росіяни останнім часом активно закидують місто кабами, оскільки дійсно отримали, по-перше, таку можливість. Ну, а по-друге, схоже, вони готуються до більш активних наступальних дій саме на Запорізькому фронті. Про це вже говорять і в нашому військовому командуванні. Зокрема, речник Суфтаврія, полковник Владислав Волошин, зазначає, що росіяни готуються до штурмових дій на Запорізькому напрямку. Він повідомляє про підготовку до таких штурмових дій, зокрема, в районі Приютного. Я зазначу, що Приютне – це населений пункт, який знаходиться, ну, фактично на межі Донецької та Запорізької областей. І саме в цьому районі відбувався, це був один із напрямків українського удару під час контрнаступу влітку 23-го року. Так от зараз, за даними нашої розвідки, на які посилається Волошин, противник зосереджує особовий склад на Запорізькому напрямку для проведення наступальних операцій. Підготовка росіян ведеться, як він каже, сьогодні на Запорізькому напрямку, зокрема в районі Приютного. Ворог зосереджує там особовий склад, який планує задіяти в подальших штурмових діях. За словами Волошина, раніше вже повідомляли про те, що російські війська на півдні нашої України отримали близько 25 автомобілів типу «Багі» з резервної бази автомобільного транспорту Південного російського округу. Така техніка характерна для якраз штурмових дій малочисельними піхотними групами, ось ці м'ясні хвилі так звані російські. Речник також зазначив, що на передових позиціях дійсно вже от вони бачать зосередження штурмових груп противника. Послухаємо. Це ознаки підготовки до того, що на Запорізькому напрямку будуть в недалекому майбутньому проводити штурмові дії. Крім того, на передньому краї вже зараз на передових позиціях ворог зосереджує особовий склад штурмових груп. Тому чекатимемо на те, що ворог почне активізацію на цьому напрямку. Штурми будуть проводити для того, щоб покращити своє тактичне становище, посунути конфігурацію лінії бойового зіткнення на свою користь. Зараз ворог хоче підготувати саме такі штурми, щоб далі йому було комфортно проводити наступальні дії. Ну, ось така ситуація на Запорізькому напрямку. Далі поговоримо про Вугледар, який, ну, фактично знаходиться не так далеко, але ось там дійсно дуже складна зараз ситуація для української армії. Росіяни, ну,
кидають всі зусилля для того, аби оточити це місто. Зараз воно фактично знаходиться в напівоточенні. І хоча росіяни намагаються там уже звітувати про безпосереднє захоплення Вугледара, але це не так. Це російський черговий фейк і дезінформація. Про таке повідомляли в нашому, зокрема, координаційному центрі із протидії дезінформації при РНБО. Але що маємо? Росіяни не зупиняються, перекинули ще до Вугледара 5 тисяч своїх солдатів, повідомив про таке радник мера Маріуполя. За його словами, Росія перекинула у бік Вугледара 5 тисяч солдатів, а також зафіксували рух ворожої техніки у Маріуполі. Зараз можемо так само вам показати ці кадри, як от російські колони рухаються до українського Вугледара для того, аби посилювати там свої штурми. Ну і пропоную далі детальніше послухати пряму мову, зокрема, представника і радника мера міста Маріуполя Петра Андрющенка. Росіяни продовжують перекидати резерви в бік Вугледара. Активізувалось переміщення колонами з території Росії через Маріуполь в бік Волновиха, Вугледар. Не менше 13 вантажівок, переважно з БК. Далі, щодо Вугледару, то зараз маємо таку ситуацію. Напередодні повідомлялося про те, що на Вугледар наступають 5 фактично російських бригад, які намагаються знову ж таки оточити це місто. Натомість українську оборону тут тримає легендарна 72-га окрема механізована бригада. І сьогодні стало відомо про звільнення командира цієї бригади. Зокрема, командир 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, полковник Іван Віннік, подякував бійцям після звільнення із посади, про що стало відомо сьогодні. Він подякував за терпіння, власне, своєму особовому складу, волю та сили. Каже про те, що вдячний за спільну роботу і говорить про процитую далі, пряму мову: для мене честь бути частиною Чорних Запорожців, і той зв'язок, який утворився між нами, залишиться назавжди. Вчіться, боріться, не опускайте рук і впевнено крокуйте до нашої перемоги. Ось так, власне, попрощався із особовим складом і подякував йому командир 72-ї бригади. В самому ж місті ситуація зараз критична, і навіть там по карті Deep State можна відстежувати, що росіяни, ну, з трьох боків фактично підійшли до населеного пункту. В оперативному командуванні Північ на минулому тижні повідомляли про те, що ось цей вже тепер колишній командир 72-ї бригади Віннік нібито призначений на вищу посаду з метою просування, цитую, по службі для передачі бойового досвіду. Там також зазначили, що Віннік – приклад справжнього та чесного бойового офіцера, досвідченого та людяного командира. Під його керівництвом бригада пройшла непростий шлях, проте гідно тримала визначені їй напрямки оборони. Ну, треба дійсно сказати, що 72-га бригада фактично під Вугледаром тримала оборону приблизно 2 роки. І треба сказати, що дуже довго, власне, тримався цей невеликий населений пункт в Донецькій, перепрошую, області. Росіяни намагаються його штурмувати уже більш як 1.5 роки. І коли ми говоримо про такі активні штурми і наступальні дії ворога, і ще, власне, взимку 2023 року навіть американський «Нью-Йорк Таймс» писав про те, що Вугледар, ну, фактично вже ввійшов в історію тим, що це місто, де росіяни втратили найбільшу кількість своїх танків під час ось там однієї фактично наступальної операції і з часів Другої світової війни. Тобто, дійсно, от Вугледар в якомусь сенсі можна назвати таким кладовищем російських танків, і не тільки. Дійсно, дуже багато окупантів стримало це місто і безпосередньо наші оборонці, наші захисники, які тримають його рубежі і весь цей час не підпускали ворога. Зараз ситуація ускладнюється, і як напередодні уже констатували фактично в нашому аналітично-такому мілітарному порталі Deep State, що, ну,
навіть за кілька днів вугледар може вже впасти. Тому ось така непроста ситуація складається тут, також непроста ситуація на Покровському, власне, і Курахівському напрямках, де там росіяни не послаблюють свій тиск, на превеликий жаль. От я буквально вчора була в Покровську, і так само після розмов з військовими вимушена констатувати, що дійсно ситуація там не покращується. Росіяни продовжують засипати місто ракетами і кабами. Безпосередньо вчора на моїх очах росіяни атакували одну зі шкіл Покровська. Треба сказати, що вона була повністю порожня, там не було нікого. І, на превеликий жаль, жінка, яка мала там чергувати в цей день, якраз на щастя, жінка, яка мала там чергувати, в цей день просто не вийшла на роботу, чим врятувала собі життя. Тому от росіяни вдарили по порожній будівлі, повністю її знищили, але, знову ж таки, на щастя, обійшлося для нас без втрат. Але, знову ж таки, росіяни не жаліють ні кабів, ні ракет, навіть на ось такі пусті будівлі, намагаються все старати. В Покровську погіршується ситуація, в місті залишається приблизно 15 тисяч людей, комендантська година там все ще 20 годин на добу, і от людей безпосередньо можна зустріти лише дійсно там з 11 по 15 в місті. Тоді можна сказати, що трохи людяно, але здебільшого місто порожнє, місто руйнується на очах. І от там перед тим я була в Покровську 2-3 тижні тому, і навіть за цей час дійсно от місто змінюється все більше і більше, ну, скажімо так, будівель, будинків, об'єктів старає російська окупаційна армія, намагаючись все ж таки наближитись до Покровська. Зі спілкування з військовими складається враження, ну і, власне, такі підсумки і висновки можна зробити, що дуже важка ситуація через нестачу саме особового складу і військових, оскільки новий закон про мобілізацію ще, ну, скажімо так, не так багато часу пройшло для того, аби він дав свій ефект. Ну, а наші, як наш особовий склад, наші люди, вони так само уже, ну, не витримують всього того натиску і хвиль штурмів, які не припиняються від окупантів. І, зокрема, там, спілкуючись із командиром одного з батальйонів, військовим, який командує батальйоном на Покровському напрямку, то він говорить про те, що зараз для них безпосередньо найскладніша ситуація за весь час повномасштабної війни. Так важко, він каже, як зараз, не було ще ніколи. Але до Покровська окупантам ще кілометрів 8, місцями 9. В цілому за останній час їм не вдалося там стрімко наблизитися до агломерації, ну, але, знову ж таки, не втрачають ось такі свої спроби. Разом з тим, українська армія, вже якщо переноситись і так аналізувати ситуацію на інших ділянках фронту, наступає на півночі Харківщини. Напередодні нашим воїнам вдалося звільнити, власне, агрегатний завод у Вовчанську, ну і також триває операція в Курській області. Це ось така картина зараз по таких ключових напрямках нашого фронту. Ну, а крім того, треба сказати, що дуже активно працюють, власне, сили оборони на російській території. Мова піде там не про Курську операцію, не Курську область, а атаки, які відбуваються вглиб Росії. І от, зокрема, ця ніч в такому контексті не стала виключенням, оскільки українські безпілотники атакували Краснодарський край, Воронезьку та Ростовську області. Загалом горіли два військові аеродроми, арсенал черговий російський, а також от житловий будинок, повідомляють, власне, пабліки. Мова йде про те, що в ніч на 29 вересня безпілотники атакували, дійсно, от я сказала, як я сказала, три регіони фактично на Росії. Як повідомив губернатор Воронезької області, кілька нібито збитих дронів, як завжди, впали у Воронежі та передмістях, і там обійшлося без постраждалих. Крім того, треба сказати, що так само
на російській території було неспокійно і, знову ж таки, в інших регіонах, про що я вже говорила. Тільки у Волгоградській області 120 дронів атакували арсенал, російський склад зброї черговий. Зокрема, як розповідають джерела ЗМІ, в розвідці це була спільна операція ГУР, ССО, СБУ та Служби зовнішньої розвідки, ну і в цілому Збройних сил України. Внаслідок атаки було вражено арсенал зберігання ракет, боєприпасів та вибухових матеріалів першого розряду в селищі Котлубань Волгоградської області. За інформацією джерел, знову ж таки, в нашій розвідці, арсенал був атакований близько 2:30 ночі за допомогою 120 ударних дронів «Камікадзе» різних типів, дрони українського виробництва, а відстань до цілі становить понад 600 кілометрів. Як повідомляють російські пабліки, у соцмережах в районі влучання було чути гучні вибухи, після чого почалася і масштабна, власне, пожежа. Внаслідок влучання вражено місця зберігання боєприпасів і ракетного озброєння, що спричинить нестачу боєприпасів у забезпечення підрозділів окупаційної армії, зазначають джерела в нашій розвідці. Ну, загалом, дійсно, це вже не перший російський арсенал, який був знищений. До того були атаковані два арсенали в Тверській області, а також склад і арсенал Тихоторецьк в Краснодарському краї. Це взагалі одна з найбільших баз зберігання боєприпасів росіян. Тобто, в цілому бачимо вже 4 арсенали. Ну, але, знову ж таки, як я казала, це ще далеко не все. Аеродром Міллерово, перепрошую, в Ростовській області так само могли атакувати дрони. Повідомляють про пожежу. Супутники теж зафіксували пожежу в районі цього аеродрому. Видання, власне, російське з посиланням на власні джерела в екстрених службах, пише, що аеродром Міллерово атакували понад 20 дронів. Росіяни стверджують, що всі безпілотники начебто були збиті. Про пошкодження невідомо. Але система моніторингу пожеж НАСА фіксує, власне, загорання і полум'я біля військового аеродрому. В російському Міноборонні заявили про те, що збили тут начебто 18 дронів. Ну, ось така ситуація. Але, знову ж таки, цю пожежу не можуть загасити. І численні кадри тому підтвердження. Також спалахнула, власне, і лісова пожежа на території, яка прилягає. Тому ось така непроста ситуація безпосередньо в Ростовській області, де, як повідомляють, горів, в тому числі, горить поблизу аеродрома Міллерово. Крім того, безпілотники атакували місто Єйськ у Краснодарському краї. Як повідомляє тамтешній журналіст, там розбомбили аеродром та арсенал із запасом ракет «Кинжал». Ось така інформація від Нівзорова. Зафіксовані вибухи у населених пунктах, зацитую, Цимблянську, Волгодонську та Самарі. Це ще до Ростовської області, і про це звітують, зокрема, представники так званої місцевої влади. Ну, ось така ситуація. Будемо її далі аналізувати. До нас в ефір приєднається Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Пане Костянтине, я вас вітаю. Дякую, що ви разом із нами. Доброго дня. Вітаю. Отже, от ми бачимо сьогоднішня нова атака, точніше атаки, достатньо масовані. Загалом, давайте розпочнемо із аеродрому Міллерово. Що там могло статися? І загалом, як ви оцінюєте інтенсивність такої атаки? Ну, ми постійно б'ємо Морозовськ, Міллерово, Балтімор. Вони знаходяться в зоні досяжності наших засобів ураження на кшталт наших безпілотників. І це, ну, зрозуміло, очікувана така, знаєте, така програма. І Єськ, який там знаходиться там десь 150-180 до 200 кілометрів від лінії бойового зіткнення, в залежності від того, куди вони літають. Єськ – передова база. Міллерова, там стоять 135, які супроводжують і захищають бомбардувальники Су-34. В Морозовську стоять Су-34, Су-25. Ну, тобто, це постійна робота, яка пов'язана з тим, що ми намагаємося знищити можливості росіян наносити удари кабами.
цей удар по Запоріжжю кабами, це ну, взагалі таке, щось вже виходить за якісь рамки. Там однозначно не військові цілі, однозначно це цивільне населення, однозначно це терористичні атаки. Тому воно було, воно буде, воно є. Оці наші атаки, от інакше бути не може. Якщо б нам наші партнери надали засоби, дозволили б бити би там атакамсами або надали б ракети JASSM-158, то це були б досить ефективні атаки, тому що там і касетний боєприпас, він би розбивав ці літаки і знищував би цю авіацію. Але поки просто ганяємо, пугаємо, може щось вражаємо, може вражаємо авіаційну аеродромну інфраструктуру, яка необхідна для запуску літаків в повітря і оснащення їх там бомбами або ракетами. Це постійний процес тепер. Ну, безумовно, і ми дуже радіємо тому, що цей процес стає таким частішим, систематичнішим. Стосовно аеродрому Єйськ, от є інформація про те, що, знову ж таки, під атакою міг опинитися і арсенал із запасом ракет «Кинджал». Що відомо, от скільки, власне, які запаси подібних ракет могли там зберігатися? Ну, взагалі, у росіян зараз, мабуть, десь на рівні 60-80 ракет «Кінжал» взагалі є. Ну, скоріш за все, це саме так. Тому що вони їх витрачають, і десь в тому ж в тій же кількості вони їх можуть виробляти. Вони не будуть розпосереджувати «Кінжали» там тільки на авіабазі «Савасліка», по якій ми там теж постійно б'ємо. І це розпосередження, мабуть, я думаю, ну, я не думаю, що там стратегічні запаси зберігаються. Я думаю, що там, скоріш за все, оперативні запаси, які необхідні для забезпечення польотів. Наприклад, після останніх крайніх ударів по Старокостянтинову, Міг-31 повернувся спочатку на Савасліку, а потім взяв курс, приземлився в Ахтубинське. Ну, це не дуже далеко там від цього ж, того ж самого Єйська, ну, з точки зору авіації. Ну, тобто, я не думаю, що там дуже великий запас. Ну, до 10 кінжалів там може зберігатися. Зрозуміло. Ну, ви вже згадали про те, що от росіяни почали останній тиждень активно закидувати Запоріжжя кабами. Справа в тому, як пояснили в наших Збройних силах, що вони мали можливість їх модернізувати. От напередодні дійсно вони удосконалили свої крилаті авіабомби, щоб атакувати ними Харків. Тепер бачимо Запоріжжя. От на ваш спосіб, який тут може бути, на ваш погляд, точніше, який тут може бути спосіб протидії? Оце тема протидії, ми б'ємо по аеродромам, які носять каби. Коли каб вже летить на ціль, його вже збивати сенсу нема. Ну, теоретично можливо, але сенсу нема, тому що вирогідність невисока, витрати будуть дуже великі, а ефективність буде досить низька. Тому треба знищувати, починаючи з виробництва, логістика, склади зберігання, там оперативні, стратегічні, аеродроми, літаки. Це потрібно постійно знищувати. Те, що стосується ударів по Запоріжжю, у них там є зони, коли вони там, ну, наприклад, над Васильівкою, вони, якщо десь з району Васильівки, а у нас там, якщо не дуже потужне ППО, вони можуть підлітати, то вони можуть скидати і кабами, які у них були. Але зараз є інформація про те, що вони збільшили крила у цих кабів, ну, у цих ОМПК. Вони літають далі. Крім того, є модифікація Д-30, яка дозволяє їм ставити двигун, і за рахунок двигуна дальність дії таких ракет збільшується до 100 кілометрів. Дуже висока ворогідність, що вони застосовували саме оці модифіковані версії. А чи є можливість, от, ми там раніше бачили інформацію про там певне і вже українське виробництво керованих авіабомб, а чи є, тобто технічно, наскільки це складно, настільки удосконалювати ці керовані авіаційні ракети для того, аби збільшувати радіус їхньої дії, і чи є у нас там відповідні можливості? Ну, да, історія питання така дуже проста. Після розвалу Радянського Союзу всі країни з обох боків вони виявили, що у них там ну, дуже великі запаси оцих бомб. Ну, в російській, радянській назвах вони називаються ФАБи. Фугасна авіаційна бомба. І вони задали питання, що з цим робити. І от одні команди почали думати, як застосувати ці ФАБи і придумали
ракети, раніше ракети, а бомби «Джедам». І потім росіяни скопіювали ці «Джедам», у них були три версії, десь в 2007 році вони там займалися цим питанням, але потім відклали їх, і вони повернулись до цього питання тільки от уже зараз, там, коли почалась гаряча фаза. А до того вони там були дуже в очікуваннях суперзброї, аналогів нет, а тут якісь ФАБи, якісь там УМПК, ну щось було так, для них, для військового керівництва було щось незрозуміле. Але коли почали рахувати гроші, почали дивитися на свої резерви, то зрозуміли, що це треба використовувати. Французи пішли трохи іншим шляхом, вони не застосовували якусь, ну скажімо так, балку, яка, на якій знаходиться ракета, верніше бомба, і вони цю фактичну балку, вони оснастили засобами наведення і прилаштували систему керування так, щоб можна було якось там за рахунок аеродинамічних поверхностей якось там керувати цією бомбою. А французи пішли іншим шляхом, вони поставили на, скажімо так, в передній частині бомби, там, якою вона фактично там входить в землю або в поверхню, вони поставили систему навігації, а в хвостовій частині, не збільшуючи міделя всієї цієї конструкції, вони поставили засоби керування. Ці два таких принципово різних підходи, і вони в основному використовуються щось на кшталт цих розкривающихся крилишек, як у МПК. Зараз у нас розроблена аналогічна конструкція. Правда, в цій конструкції ще додатково передбачається, що позаду буде ще додатковий двигун. Ну, але таке розроблялося, і десь місяць чи то півтора було сказано, що проведені випробування, і зараз приступили до серійного виробництва. Ну, я сподіваюся, що воно буде дуже таким серйозним, тому що це не складний якийсь прилад, його треба відпрацювати, а потім запускати в серію, там якихось там складних операцій там нема. Сподіваюся, що скоро ми побачимо українські саме ці бомби, запаси їх, незважаючи на те, що у нас там знищено була велика кількість складів зброї, артилерійських, і авіаційних бомб, то я сподіваюся, що все ж там достатньо залишилось, тому що там дуже багато інформації, що у нас такі досить серйозні запаси, і скоро, я сподіваюся, ми побачимо це на лінії бойового зіткнення. Ну, а паралельно з цим, от вже під час візиту Зеленського до Штатів Байден офіційно підтвердив, що дійсно Сполучені Штати передають Україні там американські авіабомби JSOW, і, зокрема, повідомляється, що це авіабомби там середньої дальності, вони можуть вражати цілі на відстані 70 миль, що приблизно 110 кілометрів. Наскільки це підсилює наші можливості і розширює, точніше, наші можливості на полі бою? Американський президент Байден, він сказав, що це суттєво підвищить далекобійність українських засобів озброєння. Да? І ви посміхаєтесь, хоча ви не авіаційний експерт, і я посміхаюсь. Ну чому? Тому що якщо ця бомба JSOW, вона це третій шлях, яким пішли. Але це не шлях модернізації звичайних авіаційних бомб, це шлях, коли була зроблена саме нова бомба. Вона навіть не схожа на бомбу, вона скоріше схожа на крилату ракету, якій не поставили двигун. І американці теж цим питанням зайнялись. Є завершена розробка в 23-му році, коли позаду цієї бомби встановлюється двигун, і тоді її дальність там значно збільшується. І були такі навіть сподівання, що ми зможемо причепити такий двигун. Я думаю, що причепити його можна, але останнє, на жаль, ця зброя, на мою думку, не стане українською. Вона все одно буде витребувати погодження на використання з американцями, тому що основна частина – електроніка, система наведення, сама бомба, вона буде американською. Те, що стосується її застосування, то ці 70 міль або там 112 або 120 кілометрів, це можливо тільки при умови запуску цієї бомби з великої висоти. Але
коли наші літаки будуть знаходитись на цій висоті, а ці літаки можуть бути тільки F-16, тому що тільки з того, що в нашого авіапарку тільки на F-16 є імплементація цього озброєння, то ми будемо знаходитись в зоні ураження тих самих ракет С-300 і С-400. Якщо ми там будемо йти на середніх висотах, то нас зможуть діставати буки, які досить велика кількість вздовж лінії бойового зіткнення. Тому будемо вимушені заходити на малих висотах і запускати ці бомби з так називаємого кабрирування. Тобто літак розганяється на малій висоті, потім різко здіймається вгору, відпускає бомбу і вона летить. Ну так як зараз ми бачили там, показували, як застосовується французька бомба «Хаммер». Ну, наприклад, там коли на Курщині на Сеймі збивали мости і в понтонні переправи. Таким чином ми зможемо запускати цю бомбу на максимальну відстань, там 20-30, ну до 40 кілометрів, не далі. І тому тут не мова йде про середню дальність, про далекобійність. Це ну, враження об'єктів на тактичному рівні. Разом з тим журналісти ось схвалення такого рішення називають елегантним способом обійти червоні лінії. Це була цитата. А от видання Defense Express каже про те, що дійсно є можливість, що на перший погляд вибір саме такого озброєння є дивним, але є можливість перетворити цю авіабомбу на крилату ракету, збільшивши дальність удару вчетверо. На ваш погляд, це реалістичний сценарій? Ну, по-перше, це дійсно, я згоден, що це елегантне рішення стосовно обходу питання про червоні лінії, тому що нібито не можна було українцям нічого не дати в тих умовах, які зараз є, нічого не дати. Це було ну таке дуже ну неправильне рішення, саме м'який вираз цієї думки. А те, що стосується можливості збільшення її дальності, то це мова йде саме про встановлення цього додаткового двигуна позаду ракети, який дозволить їй літати. Ну, те, про що я розповідав. Да, вона тоді зможе літати там 300, 350, 400 кілометрів, ну, до 500. Думаю, 500 – це так вже розігнатись треба буде сильно. Але питання про те, чи зможемо ми це застосовувати без американського дозволу, у мене персонально, моя така суб'єктивна думка, що так не вийде. А елегантність рішення заключається в тому, що нібито і бомби дали, і серйозної ескалації нема, тому що на таких дальностях ми вже використовуємо, там, скажімо, французькі бомби «Хаммер». У нас є там інші засоби, якими ми можемо на таких дистанціях вражати росіян. Тому рішення дійсно з боку Селєва, з боку адміністрації таке дуже елегантне. І овці цілі, і вовки ситі. Почули, дякую вам, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на зв'язку. Моя інформаційна варта, так би мовити, добігає кінця також. Я з вами прощаюся до завтра. Дякую за вашу увагу, але ви не перемикайтесь. Через кілька хвилин в цій студії вас вітатимуть уже мої колеги. На все добре і бережіть себе.